Пан Назаренко, будь ласка, чи зрозуміло вам ваші процесуальні права? Так. Пан представник? Представник Маловийськівської районної ради? Так. Представник Маловийськівської райдержадміністрації? Так, ваше. Працівник відділу освіти? Так. Будь ласка, які клопотання на цій стадії є у позивача і у представника? Будь ласка. Клопотань немає. Будь ласка, у представника Маловийськівської районної ради. Я попрошу, можна сидячи, говоріть, будь ласка, мікрофон. У мене є клопотання. Долучити до матеріалів справи рішення районної ради про звернення до Хмельницької сільської ради. Будь ласка, цим доказом, що ви хочете довести або спростувати за цим написом? Про передачу майнового комплексу Хмельницької школи. Так, представником Маловийськівської районної ради заявлено клопотання про долучення до матеріалів справи рішення районної ради від 28 жовтня 2016 року номер 121 про передачу Хмельницької загальноосвітньої школи 1-2 ступенів Хмельницькій сільській раді. Будь ласка, думка позивача Назаренка. Будь ласка, думка представника, будь ласка. Ми заперечуємо проти цього клопотання, вважаючи, що в принципі цей доказ нічого не доведе по суті справи. Він не доводить ні по суті прийнятого рішення Маловийськівської районної ради, щодо того, що воно було законне, і не доводить нічого в принципі щодо порядку його прийняття. Тобто цим доказом відповідач не спростує і не зможе спростувати власне ті твердження і ті посилання, які ми посилаємося по завій заяві. Саме те, що ліквідована була юридична особа протягом навчального року, під час навчального року, і те, що не було заявлено порядку строку заявлення кредиторами своїх вимог. Тому ми заперечуємо. Зрозуміло. Пан Позивач, чи підтримуєте ви думку вашого представника? Так, будь ласка, думка представника Маловийськівської районної державної адміністрації. Ваша честь, ми вважаємо, що даний доказ повинен бути долучений до матеріалів справи, оскільки це має важливе значення, оскільки районна рада пропонує передати саме майновий комплекс на утримання сільської ради для його збереження, для, скажімо так, для подальшого, можливо, розвитку села. Тому ми вважаємо, що потрібно обов'язково задовольнити дане клопотання. Думка представника відділу освіти, будь ласка, сидячи, будь ласка, можна сидіти. Я так вважаю, що це потрібно долучити до матеріалів справи. Щось можна в такому разі? Будь ласка. Питання до представника, заявника. Я просто не розумію, який це має стосунок дане рішення районної ради до рішення оспорюваного номер 100 від 21 вересня. Будь ласка, пані представник, будь ласка, поясніть мене. Річ у тім, що ми своїм рішенням, як вже говорила представник РДА, ми надаємо, щоб це майно на збереження передалося на Хмельницьку сільську раду. По суті, позовних вимог, що це доводить? Ми по суті позовних вимог. Це... збереження. Мене немає. Слово питання представника Маловийськівської районної ради задовольнити, долучити дані документи до матеріальної справи. Будь ласка, ви всі клопотання. Ще мене є клопотання. Допитати в якості свідків Кравченко Світлану Вікторівну, начальника відділу освіти Маловийськівської РДА, вона зараз присутня, а також Руденко Олексія Анатолійовича, депутата Маловийськівської районної ради, Палія Валерія Івановича, заступника голови районної ради, Сорока Павло Володимировича, голова Маловийськівської районної державної адміністрації, Синчук Юлію Сергіївну, заступника голови Маловийськівської районної державної адміністрації, і Грила Володимира Анатолійовича, головуюча справами виконавчого апарату Маловийськівської районної ради. Що знають ці свідки? Депутати районної ради, це їх Руденко Олексій Анатолійович, Палій Валерій Іванович, це депутати районної ради, вони брали участь у прийнятті даного рішення. А Сорока Павло Володимирович, Сичук Юлія Сергіївна, вони були розробниками даного подання, вони також мають відношення до цього. Зрозуміло. Пан позивач, пан представник, будь ласка, ваша думка стосовно заявленого питання. Бачите, знову ж таки заперечую і знову посилаюся на те, що представник відповідача так і не навела достатніх аргументів, що саме ці особи, по суті, посильних вимог, можуть нам надати яку інформацію. Тобто, ну так, вони були депутатами, вони приймали рішення по суті даного питання. Але якби ми посилаємося на документи своїх позивних вимогах, а саме на те, що
от в рішення районної ради номер 100 не зазначений, наприклад, знову ж таки, порядок і строк з'явлення кредиторами своїх вимог. Що це свій кредитори? Для чого це? Я просто не розумію. На мою думку, це просто затягування процесу, враховуючи те, що є ліквідаційна комісія і, власне, школу ліквідовують і так само розпоряджається майном, тобто районна рада, як відповідач, просто затягує процес. Тому ми заперечуємо. Пан Писувач, чи згодні ви із думкою вашого представника? Так, згоден. Представник райдержадміністрації, будь ласка, ваша думка. Ваша честь, я вважаю, що потрібно обов'язково даних осіб залучити в якості свідків, тому що це особи, які безпосередньо приймали участь у цьому процесі оспорюваному, скажімо так, і які, можливо, для суду більш об'єктив, я маю, ну, ваша честь, перепрошую, не більш об'єктивно, а більш розширено нададуть пояснення з приводу прийнятих рішень. Ну, я вважаю, що обов'язково потрібно їх залучити в якості свідків. Думка представника відділу освіти, будь ласка. Я також вважаю, що потрібно залучити, тому що вони обґрунтовано це все приймалося в рішеннях, тобто кожен надавав свою думку з приводу даного рішення, прийнятого рішення. Ще дозвольте репліку. Будь ласка, мама рішення, просто одна маленька репліка, наші позовні вимоги. Ми говоримо про те, що конституційне право дитини на здобуття безперервної освіти. Для того, аби зрозуміти, що здобуття освіти було перервано саме в період навчального року, не потрібно якихось показань свідків і не потрібно їхнього обґрунтування. Потрібно лише включити логіку і зрозуміти, що 21 вересня – це пізніше, ніж 1 вересня. Тому я заперечую, безумовно, про цього клопотання, тому що просто ці свідки нічого не доведуть по суті справи. Так, вони були розробниками дехто з них проєктів. Так, вони приймали участь у голосуванні районної ради. Але, ну, вибачте, тоді ми можемо допитати всіх батьків, тоді ми можемо допитати всіх депутатів, всіх чиновників, значить, районної державної адміністрації. Я не бачу в цьому доцільності і знову таки наголошую на тому, що це, на мою думку, затягнений процес. Будь ласка. Справа в тому, що в позовній заяві чітко зазначені позовні вимоги визнати протиправним та скасувати рішення районної ради. Дане рішення було прийнято колегіально. І я вважаю, що потрібно обов'язково вислухати людей, які приймали дане рішення. Тут чітко поставлена позовна вимога – визнати протиправним та скасувати рішення районної ради. Тобто ви наголошуєте на тому, що треба допитати всіх депутатів районної ради? Ні, ваша честь, ми наголошуємо на тому, що заявлені особи в якості свідків, які безпосередньо, особи, які були суб'єктами подання, особи, які, скажімо так, є, ну, тих, які ми можемо безперешкодно залучити депутатів районної ради, є можливість їх допитати в якості свідків і безпосередньо суб'єктів подання даного рішення на розгляд сесії. Скажіть, будь ласка, по суті, чітко по пунктах позовних вимог і по пунктах обґрунтування позовної заяви, і в тому числі по пунктах ваших заперечень. Що ці свідки можуть заперечити або що вони можуть підтвердити? Яку вони інформацію можуть надати? Ваша честь, ці свідки можуть ще раз підтвердити правильність і законність прийнятого рішення, і що це рішення було прийнято не обґрунтовано, ваша честь, і на підставі доказів, які знаходяться в матеріалах справи, які ми будемо пізніше розглядати. Тобто дане рішення не було просто прийнято на безпідставно, скажімо так. Воно було досить обґрунтовано. Ваша честь, вважаю, що ми не заперечуємо про те, було воно безпідставно чи підставно. Думку тих осіб, які приймали це рішення депутатів, ми можемо побачити, взявши просто поіменне голосування. А оцінку даному рішенню, законне воно було прийнято чи незаконне, в порядку визначеному законодавством чи з порушенням даного порядку, оцінку цьому на основі наявних у справі доказів і, власне, свідчень сторін буде надавати суд. А допитувати, вибачте, з десяток осіб, для того, аби вони просто підтвердили, що так, ми розробляли цей проєкт рішення і ми вважаємо, що він законний. Ми знаємо, що вони вважають, що він законний, тому що вони за нього голосували, вони вносили його на розгляд. Вони його розробляли, вони його вносили на розгляд районної ради. Але ми вважаємо його незаконним, і саме тому ми подали позов до суду для того, аби суд нам підтвердив законність чи незаконність даного рішення. Тому я знову ж таки, я вважаю, що це затягування процесу. Навіщо допитувати
дуже багато свідків, це ну, просто займає дуже багато часу, але, в принципі, по суті, позовних вимог абсолютно нічого мене не скажуть, я вважаю. Зрозуміло. Суд ухвалив. Клопотання представника про допит свідків задовольнити, оскільки відповідно до діючого кодексу адміністративного судочинства кожна сторона вправі доводити свої вимоги і заперечення за пред'явленим адміністративним позовом. Будь ласка, чи всі клопотання ми вислухали на цій стадії? Будь ласка, пані представник. Ваша честь, у нас є клопотання залучити до матеріалів справи копію розпорядження голови державної адміністрації 30 серпня 2016 року 287 про призупинення діяльності Хмельницької загальноосвітньої школи 1-2 ступеня. Залучити з тією метою для спростування викладеної інформації по позовній заяві в розпорядженні чітко зазначається в пункті 2 про те, що відділу освіти Маловиськівської районної державної адміністрації було доручено забезпечити надання освітніх послуг учням Хмельницької школи, забезпечити підвіз учнів, забезпечити підвіз учнів та педагогічних працівників відповідно до чинного законодавства і вирішити питання щодо працевлаштування персоналу даної школи. Тому, ваша честь, прошу долучити дане розпорядження до матеріальної справи. Пан позивач, будь ласка, пан позивач і пан представник, будь ласка, ваша коротеньке питання, датоване яким числом? 30 серпня 2016 року. Тобто до прийняття зазначеного рішення районної ради. На щось я не заперечу. Будь ласка, думка позивача. Ви згодні з думкою вашого представника? Так. Пані представник районної ради. Я вважаю, що слід доручити. Пані представник відділу освіти. Так, вважаю доручити. Суд ухвалив. Клопотання представника Маловиськівської районної адміністрації про залучення до участі в справі копії розпорядження від 30 серпня 2016 року номер 287-р задовольнити. Будь ласка, чи всі клопотання на цій стадії розглянуті? Ще в мене є клопотання. Будь ласка, пані представник. Хочу долучити до матеріалів справи такі наше клопотання по поводу, з приводу тих питань щодо підвезення відповідно до рішення районної ради про шкільний автобус, також клопотання директора і відповідний акт про обстеження будівлі, також витяг із рішення, також знаходиться матеріал справи номер 77 про управління об'єктами спільної власності, а також відповідні накази управління освіти та начальника відділу освіти про підготовку навчальних закладів, що безпосередньо до початку навчального року були проведені перевірки про, у відповідному закладі Хмельницький 1-2 ступені. Також заяви педагогічних працівників, які працювали в даній школі, також кошторис на 2016 рік у Хмельницькій загальноосвітній школі Маловиської районної ради Кіровоградської області, також відповідний акт перевірки готовності школи Хмельницької 1-2 ступені до нового навчального року. Прошу прийняти заперечення. Пане розпорядник, будь ласка, вручіть позивачеві і представникові для ознайомлення з цими документами. Пані Кравченко, ви будете приймати участь у справі як інший представник відділу освіти, чи ви все-таки будете свідчити як свідок в залі судового засідання? Як інший представник відділу освіти. Зрозуміло. Я пропоную у зв'язку з цим, будь ласка, представитись. Я у зв'язку із даною заявою пропоную розглянути питання про можливість виключення із списка свідків, які підлягають допиту в судовому засіданні, пані Кравченко. Будь ласка, пані представник Маловиськівської районної ради. Пані представник районної адміністрації. Пані представник відділу освіти. Пан позивач Назар. Не забрежено. Суд ухвалив виключити із числа свідків, які заявлені для допиту в судовому засіданні, пані Кравченко Світлану Володимирівну. Вікторовну. Пані Кравченко.
Кравченко, будь ласка, вам удобно буде працювати на тому місці, де ви сидите? Добре. Чи може ви будете працювати рядом із вашим представником? Я думаю, що в мене голос нормальний, мікрофон буде чути. Зрозуміло. В такому випадку, будь ласка, назвіть ваше прізвище, ім'я, по батькові. Попросіть, будь ласка. Кравченко Слава Вікторівна. Місце роботи і посади. Начальник відділу освіти Маловицьківської районної державної адміністрації. Вашу справу розглядає Маловицьківський районний суд у складі головуючого судді Березія при секретарі Красній. Ви маєте право на відвод складу суду. Чи є у вас відводи? Ні, я маю. Згідно статті 49 51 Кодексу адміністративного судочинства України, в судовому засіданні, як представник сторони по справі, ви маєте право знати про дату, час і місце судового розгляду справи, про всі судові рішення, які ухвалюються у справі і стосуються ваших інтересів. Маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання і відводи, давати усні письмові пояснення, доводи та заперечення, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, висловлювати свою думку із питань, які виникають під час судового розгляду зазначеної справи, подавати заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб, знайомитися з технічним засобом, журналом судового засідання, протоколом про вчинення окремої процесуальної дії, подавати письмові зауваження до них, робити з матеріалів справи виписки, знімати копії з матеріалів справи, одержувати копії судових рішень, оскаржувати судові рішення в частині, що стосується ваших інтересів, а також користуватися іншими процесуальними правами. Як представник сторони по справі, відповідно до статті 51, ви маєте право визнати цей адміністративний позов повністю або частково і укласти із сторони позивача мирову угоду, що є підстави для закриття провадження по зазначеній справі. Будь ласка, чи зрозуміло ваші процесуальні права? Заперечення ми будемо ще обговорювати, а з приводу наявних додатків до цього заперечення, які клопотання надаються як докази, то єдине ми не заперечуємо, єдине зауваження, що акт виконаності школи нами на 2016-2017 рік нами вже надавався на попередньому судовому засіданні на розсуд суду, чи в принципі потрібно його. Зрозуміло. Зрозуміло. Колеги, будь ласка. Там позвольте, будь ласка, чи згодні ви із думкою вашого представника? Так, згодні. Будь ласка, представник Маловицьківської районної ради. Представник райдержавної адміністрації. Вважаю, необхідно долучити. Пані представник відділу освіти, перший. Так, вважаю, треба долучити, тому що це є обґрунтування всіх прийдених дій, всіх питань, які є поставлені. Пані другий представник. Так, вважаю долучити, тому що при розгляді цих документів, які ми подаємо, можна зрозуміти ситуацію, яка спонукала до прийняття такого рішення. Суд ухвалив. Клопотання першого представника відділу освіти – задовольнити, долучити письмове заперечення на пред'явлений адміністративний позов і пакет документів, які долучені до даного заперечення. Будь ласка, чи є свідки в залі судового засідання? Оголошується початок розгляду справи по суті. 2 листопада 2016 року позивач Назаренко Леонід Григорович в інтересах неповнолітніх дітей Назаренка Леоніда Леонідовича, Назаренко Олени Леонідівни, Молдаван Діани Сергіївни звернувся до суду із цим адміністративним позовом. В позовній заяві він зазначив, що право на освіту України гарантоване статтею 53 Конституції України, підтверджується національним і міжнародними правовими актами. Далі позивач посилається на внутрішнє законодавство України, а саме на статтю 154 Сімейного кодексу України, далі на статтю 150, додатково на відповідні статті Конституції України і указує на те, що на позачерговій сесії 7-го скликання Маловицьківської районної ради 21 вересня 2016 року було прийнято рішення про реорганізацію
злиття Хмельницької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, Хмельницької загальноосвітньої школи 1-2 ступенів, Новопавлівської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів Маловиськівської районної ради у навчально-виховне об'єднання із філії. Далі, позивач указує на те, що зазначене рішення прийнято, на його думку, із перевищенням повноважень, є незаконним та необґрунтованим, а тому підлягає скасуванню. Позивач зазначає, що реорганізація і злиття загальноосвітніх навчальних закладів комунальної форми власності здійснюється за рішенням сесії місцевої ради державної та приватної форми власності за рішенням засновників. Далі, позивач посилається на статтю 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні і указує на те, що загальноосвітній навчальний заклад забезпечує реалізацію права громадян на загальну середню освіту. Навчально-виховний процес у даних навчальних закладів незалежно від підпорядкування типу і форми власності розпочинається у День знань, тобто 1 вересня, і закінчується не пізніше 1 липня наступного року. Далі, позивач посилається на статті 3 і 6 Закону України про загальну середню освіту, указуючи на те, що загальна середня освіта – це цілеспрямований процес оволодіння систематизованими знаннями, що є основою для подальшої освіти і трудової діяльності та є обов'язковою основою безперервної освіти. Однак, позивач зазначає, що пунктом 2 зазначеного рішення Маловиськівської районної ради було ухвалено припинити даний навчальний процес з 21 вересня 2016 року. Тобто юридичну особу Хмельницьку загальноосвітню школу 1-3 ступенів, Хмельницьку загальноосвітню школу 1-2 ступенів та Новопавлівську загальноосвітню школу 1-2 ступенів значить, реорганізувати і таким чином припинити навчальний процес у цих навчальних закладах. Далі, позивач додатково посилається на статтю 51 Закону України про освіту, далі на статтю 6 Закону України про загальну середню освіту, на статтю 19 Закону України про охорону дитинства і зазначає, що своїм рішенням Маловиськівська районна рада не встановила порядок і строки заявлення кредиторами своїх вимог до юридичних осіб, робота яких припиняється. Далі, відповідно до частини 4 статті 105 Цивільного кодексу України, комісії із припинення юридичної особи із моменту призначення переходять повноваження щодо управління справами юридичної особи, а наразі у Хмельницькій загальноосвітній школі 1-2 ступеня ведення навчального процесу взагалі не забезпечено. Тому позивач вважає, що дані основні обставини змушують його звернутися до суду із засудом захисту на підставі статті 6 Кодексу України про Кодексу про адміністративне судочинство України. І він ставить питання про визнання протиправним і скасування рішення Маловиськівської районної ради номер 100 від 21 вересня 2016 року про реорганізацію злиття Хмельницької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, Хмельницької загальноосвітньої школи 1-2 ступенів та Новопавлівської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів у Маловиськівській у навчально-виховне об'єднання із філії і ставить питання про витримання відповідних документів. Пан Кузьвач, будь ласка, чи підтримуєте ви ваш адміністративний позов? Повністю підтримую. Пан представник, чи підтримуєте ви цей позов? Пані представник Маловиськівської районної ради, чи визнаєте ви цей позов? Ні, не визнаю. Пані представник Маловиськівської райдержадміністрації, чи визнаєте ви цей позов? Не визнаю, ваша честь. Пані перший представник відділу освіти? Ні, не визнаю. Пані другий представник? Не визнаю. Слово для пояснень дається позивачеві по зазначеній справі. Чи представник буде давати пояснення? Пан представник, будь ласка.
Сидячи, можна, будь ласка, сидячи. Ваша честь, відповідно до статті 53 Конституції, право на освіту в Україні є гарантоване. Стаття 154 Сімейного кодексу України зазначає, що батьки мають право на самозахист своєї дитини, повнолітньої дочки та сина, на право звернення до суду, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, громадських організацій за захистом прав та інтересів дитини. До обов'язків батьків щодо виховання та розвитку дитини відноситься, зокрема, забезпечення здобуття дитиною повної загальної середньої освіти, підготовки її до самостійного життя. Це передбачено частиною 3 статті 150 Сімейного кодексу України. Також законом України про освіту статтею 60 і законом про загальну середню освіту пунктом 5 статті 60. Так само визначено як право, так і відповідальність батьків за вибір навчального закладу для неповнолітніх та здобуття загальної середньої освіти. Позивач як законний представник своїх неповнолітніх дітей у порядку частини 4 статті 96 КАС України звернувся до суду з метою визнання незаконним та скасування рішення Новоліцької районної ради номер 100 від 21 вересня 2016 року. Відповідно до частини 2 статті 19 Конституції України, а також пункту 3 статті 24 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, органи місцевого самоврядування та посадові особи діють лише на підставі повноважень та у спосіб, передбачений Конституцією і Законом України, та керуються у своїй діяльності Конституцією і Законом України, також актами Президента України та Кабінету Міністрів України. На позачерговій 7-й сесії 7-го скликання Малоїсівської районної ради від 21 вересня 2016 року було прийнято рішення про реорганізацію злиття Хмельницької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, Хмельницької загальноосвітньої школи перших-других ступенів і Новопавлівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Малоїсівської районної ради у навчальне виховне об'єднання з філією. Зазначене рішення було прийнято з перевищенням повноважень, є незаконним, необґрунтованим, а тому підлягає скасуванню з наступних причин, на нашу думку. По-перше, реорганізація і ліквідація загальноосвітніх навчальних закладів комунальної форми власності здійснюється за рішенням сесії місцевої ради державної і приватної форми власності за рішенням засновника. Відповідно до пункту 30 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України, яка називається, звучить, виключно компетенція сільських, селищних, міських рад, виключно, тобто тільки сільські, селищні, міські ради мають право здійснювати такі повноваження. Відповідно до цієї норми, реорганізація або ліквідація навчальних закладів комунальної форми власності здійснюється за рішенням місцевої ради. Тобто, рішення про реорганізацію або ліквідацію навчальних закладів комунальної форми власності не входить у сферу компетенції районних рад, а тому зазначене рішення Новоліцької районної ради прийнято в незаконний спосіб і може бути скасоване в судовому порядку. Поряд з цим, загальноосвітній навчальний заклад забезпечує реалізацію права громадян на загальну середню освіту. Відповідно до закону про загальну середню освіту, навчально-виховний процес у закладах закладах освіти, незалежно від підпорядкування типів і форм власності, розпочинається у день знань 1 вересня і закінчується не пізніше 1 липня наступного року. За приписами статей 3 і 16 закону про загальну середню освіту, загальна середня освіта – це цілеспрямований процес оволодіння систематизованими знаннями, що є основою для подальшої освіти і трудової діяльності та є обов'язковою основою безперервної освіти. Однак, пунктом 2 зазначеного рішення Молисівської районної ради було ухвалено припинити з 21 вересня 2016 року, тобто вже після початку навчального року, юридичні особи Хмельницьку загальну освітню школу перших-третіх ступенів, Хмельницьку загальну освітню школу перших-других ступенів і Новопавлівську загальну освітню школу перших-других ступенів. І таким чином припинено навчальний процес у цих закладах. Зазначене рішення суперечить вимогам статті 53 Конституції України, статті 51 Закону України про освіту, статті 6 Закону про загальну середню освіту та статті 19 Закону України про охорону дитинства, оскільки порушує конституційне право дітей на безперервне здобуття освіти. Крім того, прийняте воно у період навчального року, що як наслідок унеможливо здійснення навчального процесу у Хмельницькій загальноосвітній школі перших-других ступенів. Водночас, за приписами статті 104 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, у разі злиття юридичних осіб здійснюється державна реєстрація новоутвореної юридичної особи та державна реєстрація припинення юридичних осіб, що припиняється у результаті злиття. Припинення вважається завершеним з дати державної реєстрації припинення юридичних осіб, що припиняється у разі злиття. Разом з тим, пунктом 3 зазначеного рішення Молисівської районної ради не відповідає вимогам пункту 3 статті 105 Цивільного кодексу України та пункту 2 статті 60 Господарського кодексу України, оскільки орган, який прийняв рішення про припинення юридичної особи при призначенні ліквідаційної комісії,
не встановив порядок і строк заявлені кредиторами своїх вимог до юридичної особи, що припиняється, тобто до загальноосвітньої школи Хмельницької перших та других ступенів. За приписами вимог частини 4 статті 105 Цивільного кодексу України до комісії з припинення юридичної особи, комісії з реорганізації і ліквідації, ліквідаційної комісії, з моменту призначення переходять повноваження щодо управління справами юридичної особи, у даному випадку навчальним закладом зазначення. На часі у Хмельницькій загальноосвітній школі 1-2 ступеня ведення навчального процесу не забезпечено. Припинення діяльності школи, на нашу думку, це позбавлення дітей права на отримання освіти у вибраному їхніми батьками згідно гарантованим Конституцією і Законом про загальну середню освіту правом на вільний вибір будь-якого навчального закладу. Вказане може негативно вплинути на бажання дітей навчатися у школі через віддаленість школи від місця їх проживання, а відсутність шкільних автобусів та погані погодні умови зробить навчання набагато важчим і зовсім позбавить дітей права на отримання освіти. Тому, відповідно до статті 6 Кодексу адміністративного судочинства України, кожна особа має право звернутися до адміністративного суду, якщо вважає, що рішення діючи бездіяльності суб'єкта владних повноважень порушені її права, свободи та інтереси. У випадках, встановлених законом, до суду можуть звертатися органи та особи, яким надано право захищати права, свободи та інтереси інших осіб. Частиною 4 статті 56 КАС України встановлено, що права, свободи та інтереси малолітніх осіб, які не досягли віку, з якого настає адміністративна процесуальна дієздатність, захищають у суді їхні законні представники, зокрема батьки. Керуючись даною нормою, позивач, як законний представник, тобто батько неповнолітніх Назаренка Леоніда Леонідовича, Назаренко Олени Леонідівни і Молдаван Діани Сергіївни, в порядку визначеному законодавством, звернувся до Маловисівського районного суду за захистом їхніх прав та інтересів. Повноваження його як представника відповідно до закону представника неповнолітніх, зазначених неповнолітніх осіб, підтверджені документами, а саме копіями свідоцтв про народження і копією посвідчення батьків багатодітної сім'ї, які є в матеріалах справи. А на все, щастя. Пан Позивач, будь ласка, чи є у вас запитання до вашого представника? Ні. Пані представник Маловиськівської районної ради? Ні. Пані представник Маловиськівської районної ради? Немає ваша честь. Пані перший представник відділу освіти? Ні, немає. Пані другий представник? Ні, немає. Слово для пояснення дається позивачеві по справі. Пан позивач, будь ласка, чи бажаєте ви дати додаткові пояснення? Чи є у вас додаткові пояснення? Ні. Будь ласка, пан представник, чи є у вас запитання до пана позивача по справі? Щось немає. Ні, сидіть, будь ласка. Немає. У кого є запитання до позивача по справі? Немає. Пан позивач, будь ласка, до вас запитання. На сьогоднішній день, де навчаються Назаренко Леонід, Назаренко Олена і Молдаван Діан? Новопавлівській школі. Новопавлівській загальноосвітній школі 1-3 ступеня. 1-2 ступеня. 1-2 ступеня. Зрозуміло, в якому класі навчаються діти? 2 клас, 6 і 7. То, будь ласка, поясніть, яким чином злиття оцих трьох навчальних закладів може або впливає на, будемо так сказати, на законні права ваших неповнолітніх дітей? Ну, по-перше, уточніть, будь ласка. Діло в тому, що наші діти навчалися у цій школі і в такий варварський метод її закрили, що не було ніякого обговорення і не було повідомлено нікого. Ні, будь ласка, ви уточніть, в якій школі вони навчалися? У Хмельницькій загальноосвітній школі 1-2 ступеня. А зараз у Новопавлівській загальноосвітній школі 1-2 ступеня. Да. Зрозуміло. Будь ласка, продовжуйте. Ну, стрес для дітей був величезний. Тим, що 31-го вони готувалися і пішли вони на тренування свою, до свята прийшли, побачили об'яву, що школа закривається. Це не можна передати словами. У мене зараз труся і зараз будуть сльози текти, бо так поступати із нашими дітьми, я вважаю, що це варварський якийсь метод реорганізації. Перед тим, як робити якісь реорганізації, треба, я вважаю, думати, вперед за людей, за дітей, а не цифри і кошти. Розкрадається в державі набагато більше, як потребують наші діти, щоб отримали вони нормальну освіту. От що я хотів додати. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ваше місце проживання, Садова 11, село Хмельове, це воно ближче до Новопавлівки? Ні. Зрозуміло. Яким чином діти зараз добираються до школи? Возю своєю машиною лічно.
своїм автомобілем кожен день виводить на навчання. Забирає. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, можливо, якийсь транспорт, ну я маю на увазі шкільний автобус туди ходить із Хмельового? Ні. Шкільний автобус тільки ходить по селі Хмельовому, село Калаколова і Новогригорівка село. Зрозуміло. В який клас ходить Назаренко Леонід? У шостий. Назаренко Олена? У другий. І Молдаван Діана? У сьомий. А першого-другого ступенів, тобто там є шостикласники навчаються? Да, там дев'ятий клас теж є. До дев'ятого класу є. Зрозуміло. Слово для пояснень дається представникові Маловиськівської районної ради. Будь ласка, чому ви не взяєте свій позов? Не визнаємо цей позов. По-перше, тут написано пунктом реорганізація ліквідації загальноосвітніх навчальних закладів комунальної форми власності здійснюється за рішенням сесії місцевої ради. Я хочу розповісти, що таке місцева рада. Згідно Конституції України та закону України про місцеве самоврядування в Україні, місцевий базовий регіональний рівень рад будується згідно з існуючими в Україні адміністративно-територіальним устроєм. До представницьких органів місцевого самоврядування належать сільській, селищній, міській раді, стаття 140 Конституції України, стаття 5 і 10 закону про місцеве самоврядування в країні, районні та обласні ради, органи місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси громад, сіл, селищ і міст. Стаття 140 Конституції України, статті 5 і 10 закону України про місцеве самоврядування в країні. Статтею 2 закону про місцеве самоврядування в Україні зазначено, поняття місцевого самоврядування – це гарантовано державою право на здатність територіальної громади, жителів села чи добровільного об'єднання в сільську громаду, жителів кількох сіл, селищ, міста, самостійно або під відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Згідно частини 2 цієї статті, місцеве самоврядування здійснюється територіальними громадами сіл, селищ, міст, як безпосередньо, так і через сільські, селищні, міські ради та їх виконавчі органи, а також через районні та обласні ради, які представляють спільні інтереси територіальних громад сіл, селищ і міст. Матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів і інші кошти, земля, природні ресурси, що є у комунальній власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів у містах, а також об'єкти їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні районних і обласних рад. Це частина 3 статті 16 даного закону про місцеве самоврядування України. Згідно пункту 20 частини 1 статті 43 закону України про місцеве самоврядування, виключно на пленарних засіданнях районної ради, серед інших питань вирішується і таке питання щодо управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів у містах, що перебувають в управлінні районних і обласних рад. Відповідно до частин 4, 5 статті 60 закону районні ради від імені та в інтересах територіальних громад, сіл, селищ, міст здійснюють управління об'єктами їхньої спільної власності, що задовільняють спільні потреби територіальних громад та відповідно до закону здійснюють правомочності щодо володіння, користування та розпорядження об'єктами права комунальної власності, в тому числі виконують усі майнові операції, можуть передавати об'єкти правокомунальної власності у постійне або тимчасове користування юридичним та фізичним особам, здавати їх в оренду, продавати і купувати, використовувати як заставу, вирішувати питання їхнього відчуження, визначати в угодах та договорах умови використання та фінансування об'єктів, що приватизуються та передаються у користування і в оренду. Хмельівська загальноосвітня школа 1-2 ступенів та Новопавлівська загальноосвітня школа 1-2 ступенів та Хмельівська загальноосвітня школа 1-3 ступенів Маловиськівської районної ради Кіровоградської області перебувають у спільній власності територіальних громад, сіл, селищ і міста району відповідно до рішення Маловиськівської районної ради від 16 березня 2007 року номер 77 про управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селища і міста району, яким також затверджено перелік підприємств, установ і організацій спільної власності територіальних громад, сіл, селища і міста району. Відповідно також, що стосується, що ми не мали права приймати дане рішення, що тільки засновником. Відповідно до статуту Хмельівської загальноосвітньої школи, статут в матеріалах знаходиться, Маловиськівської районної ради Кіровоградської області, затвердженого розпорядженням голови Маловиськівської районної ради від 12 лютого 2007 року номер 5-р, додається,
засновником загальноосвітньої школи є Маловиськівська районна рада Кіровоградської області. Пунктом 9 даного статуту визначено, що рішення про реорганізацію та ліквідацію даної установи приймає засновник. Згідно статті 44 Закону України про місцеве самоврядування України, Маловиськівська районна рада делегувала свої повноваження щодо забезпечення, відповідно до законодавства, розвитку науки, усіх видів освіти, також охорони здоров'я, культури, фізичної спадщини Маловиськівській районній державній адміністрації. Додатком 5 рішення Маловиськівської районної ради від 16 березня 2007 року номер 77 про управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міста району визначено перелік підприємств, установ і організацій спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міста району, право забезпечувати галузеву політику яких надано структурним підрозділам Маловиськівської районної державної адміністрації без права розпорядження майном спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міста району, що перебуває на балансі даних підприємств, установ та організацій. Відповідно до статті 22 Закону України про місцеві державні адміністрації, Маловиськівська районна державна адміністрація реалізує державну політику в галузі освіти, сприяє розвитку науки і техніки, виконує програми щодо обов'язкової повної загальної середньої освіти, здійснює загальне керівництво закладами науки і освіти, що належать до сфери її управління, їх матеріально-фінансове забезпечення, вживає заходів до збереження мережі закладів освіти та розробляє прогнози її розвитку, враховує їх при розробці проєктів програм соціально-економічного розвитку. Згідно статті 46 закону, сільська, селищна, міська, районна у місті, в разі її створення районна обласна рада проводить свою роботу сесійно. Сесія ради скликається в міру необхідності, але не менше одного разу на квартал. Рішення про скликання сесії ради, відповідно до частини 4, 6 та 8 цієї статті, доводиться до відома депутатів і населення не пізніше, як за 10 днів до сесії, а у виняткових випадках не пізніше, як за день до сесії із зазначенням часу скликання, місця проведення та питань, які передбачається внести на розгляд ради. Згідно частини 13 зазначеної статті, пропозиції щодо питань на розгляд ради можуть вноситися сільським, селищним, міським головою, постійними комісіями, депутатами, виконавчим комітетом ради, головою місцевої державної адміністрації, головою районної, обласної ради, загальними зборами громадян. Згідно частини 3.1 регламенту роботи Маловиськівської районної ради, рада проводить свою роботу сесійно. Сесія є основною організаційно-правовою формою роботи і правомочна вирішувати будь-які питання, що віднесені до її компетенції. Сесія складається з пленарних засідань ради, а також засідань постійних комісій. Пленарні засідання проводяться, як правило, у сесійній залі. Згідно пунктів 3.2.4 та 3.2.5 регламенту, рішення про скликання сесії доводиться до відома депутатів і населення не пізніше, як за 9 днів до сесії, а у виняткових випадках не пізніше, як за 1 день до сесії із зазначенням часу скликання, місце проведення та питань, які передбачається внести на розгляд ради. Сесія скликається, як правило, у п'ятницю і триває 1 день. У разі необхідності сесія може бути скликана в інший день. Згідно пункту 3.4.2 регламенту, питання вноситься на розгляд ради за наявності проекту рішення, необхідних інформаційних довідкових матеріалів та рішень відповідної конституційної комісії. Питання не може бути внесено на розгляд ради без наявності документального підтвердження на паперових носіях, оприлюднення проекту рішення про його розробником не пізніше, як за 20 робочих днів до дати його розгляду з метою прийняття, а проект рішення та інформаційно-довідкові матеріали до нього не приймаються до реєстрації та повертаються до пересилання загальним відділом виконавчого апарату ради суб'єкту внесення питання на розгляд ради без реєстрації документів. У виняткових випадках питання, що забезпечують життєдіяльність території, вирішення яких належить до повноважень ради, можуть бути включені до порядку денного сесії безпосередньо на пленарному засіданні ради за умови подання матеріалів відповідно до цього пункту. Що я хочу ще пояснити по цьому випадку? Получається, якщо в нас питання було не оприлюднено, так як голова району обласної державної адміністрації своїм розпорядженням від 30 серпня 2016 року виніс розпорядження про призупинення діяльності Хмелівської загальноосвітньої школи, ми не могли зразу в той самий день прийняти, скликати сесію, тому що це потрібно, щоб даний проєкт був 20 днів висіло оприлюднено на сайті, через що і сесія провелася 21 вересня. А згідно акту, який був, ви знаєте, не підписаний тільки при умові, що
встановлення татва. Так як котел не був встановлений, тому було розпорядження і сесія була 21-го вже числа. Але призупинена школа була 30 серпня, винесено розпорядження про призупинення школи. Далі. Питання про реорганізацію злиття Хмелівської загальноосвітньої школи 1-3 ступені, Хмелівської загальноосвітньої школи 1-2 ступені, Новопавлівської загальноосвітньої школи 1-2 ступені Маловиськівської районної ради у навчально-виховне об'єднання з філією, внесено на розгляд районної ради головою районної державної адміністрації відповідно до подання від 26 серпня 2016 року номер 01-24-156-1. Там додається матеріали справи, воно є. Та оприлюднено на офіційному веб-сайті відділу освіти, молоді та спорту Маловиськівської райдержадміністрації в цей же день. Дане питання розглянуто на засіданні постійної комісії районної ради соціально та гуманітарних питань 30 серпня поточного року. Зазначена постійна комісія рекомендувала внести на розгляд пленарного засідання районної ради питання про реорганізацію злиття Хмелівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, Хмелівської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів та Новопавлівської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів Маловиськівської районної ради Кіровоградської області у навчально-виховне об'єднання з філією. Дане рішення було оприлюднено на офіційному веб-сайті районної ради у термін, визначений чинним законодавством України. Розпорядження голови районної ради від 15 вересня 2016 року номер 76 про скликання позачергової 7-ї сесії Маловиськівської районної ради 7-го скликання встановлена дата проведення позачергового засідання, а саме 21 вересня 2016 року. Дане розпорядження оприлюднено і таким чином доведено до відома депутатів районної ради та населення на офіційному веб-сайті районної ради 16 вересня та опубліковано 20 вересня поточного року номер 75 в районній газеті «Маловиськівський вісті». 21 вересня поточного року перед сесією районної ради було проведено засідання президії, на якій узгоджено пропозиції щодо питань, які вносяться на розгляд ради. При проведенні пленарного засідання районної ради депутати районної ради всебічно обговорили дане питання, заслухали інформацію начальника відділу освіти, молоді та спорту Маловиськівської РДА Кравченко Світлани Вікторівни, доповнення до інформації голови Маловиськівської РДА Сороки Павла Володимировича, виступили голови батьківського комітету Хмелівської загальноосвітньої школи 1-2 ступені Маловиськівської районної ради Назаренко, представника громади села Хмельове Маловиськівського району та громадської організації «Соціальна справедливість Музи». За інформацією відділу молоді та спорту Маловиськівської РДА, питання щодо підвозу учнів до Хмельівської загальноосвітньої школи 1-3 ступені вирішено. Придбано шкільний автобус, який має чіткий графік маршруту. Хмельівська загальноосвітня школа 1-2 ступенів налічувала всього-навсього 66 учнів. З них 60 учнів приступили до занять у Хмельівській загальноосвітній школі 1-3 ступені, 4 учні навчаються в Новопавлівській загальноосвітній школі 1-2 ступені, працевлаштовані і всі педагогічні працівники та працівники технічного персоналу Хмельівської загальноосвітньої школи 1-2 ступені. Станом на 1 вересня 2016 року штатна чисельність даного закладу складається з виконуючого обов'язків директора та трьох охоронців приміщення. Ну, по цьому питанню вже докладніше вже Світлана Вікторівна вона розкаже. За результатами голосування по даному питанню районною радою було прийнято відповідне рішення. Воно додається і є. Додатком четвертим до рішення Маловиськівської районної ради від 16 березня 2007 року про управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селища і міста району затверджено перелік питань з управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селища і міста району, вирішення яких доручено голові районної ради або за його дорученням заступнику голови районної ради. Відповідно до пункту 9 зазначеного додатку, це що стосується, що ви говорите, що не встановлено порядку строку заявлення кредиторами своїх вимог та до юридичної особи, що припиняється, то видано розпорядження голови Маловиськівської районної ради від 21 вересня 2016 року номер 78-р про встановлення порядку і строків для заявлення претензій кредиторів. Це теж є в матеріалах справи. Згідно якого встановлено строк для заявлення претензій кредиторів до Хмельницької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, Хмельницької загальноосвітньої школи 1-2 ступенів, Новопавлівської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів Маловиськівської районної ради у 2 місяці з моменту публікації повідомлення про припинення діяльності юридичних осіб та визначено порядок їх заявлення. Крім того, там повідомлення було від державного реєстратора, там теж все вказано. Так, 20.
23 вересня 2016 року головою комісії з припинення юридичних осіб реорганізації начальником відділу освіти, молоді та спорту Маловиськівської райдержадміністрації Кравченко Світлани Вікторівни направлено повідомлення про організацію злиття Хмелівської загальноосвітньої школи Новопавлівської, ну додається, воно там у вас є. При таких обставинах, на підставі ще викладеного, прошу відмовити в повному обсязі Назаренку Леоніду Григоровичу в задоволенні позовних вимог до Маловиськівської районної ради Кіровоградської області щодо визнання протиправних та скасування рішення Маловиськівської районної ради від 21 вересня 2016 року номер 100 про організацію злиття Хмелівської загальноосвітньої школи 1-3 ступеню, Хмелівської загальноосвітньої школи 1-2 ступеню, Новопавлівської загальноосвітньої школи 1-2 ступеню Маловиськівської районної ради Кіровоградської області у навчально-виховне об'єднання «Схема». Пан представник, пан Кузбач, будь ласка, які запитання у вас є до представника? Є запитання, виходячи із заперечень пані представника відповідача. Маю ваші заперечення. Ви посилаєтесь на частину 3 статті 16 закону про місцеве самоврядування. Я не буду зачитувати цю норму, але тут написано, а також об'єкти, ну, матеріальної фінансової основи місцевого самоврядування, рухоме нерухоме майно, доходи місцевого бюджету, інші кошти, принесуть як комунальні власні територіальні громад, сіл, селищ, міст, районів у містах, а також об'єкти їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні районних і обласних рад. Наголошую слово управління. Далі. Згідно пункту 20 частини 1 статті 43 закону, виключно на пленарних засіданнях районної обласної ради рішиться і питання щодо управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, містів, міста, що перебувають в управлінні, знову ж таки, районних і обласних рад. Крім того, відповідно, ви зазначаєте, посилаєтесь на статтю 60 закону про місцеве самоврядування, районні обласні ради від імені інтересів територіальних громад, сіл, селищ, міст здійснюють управління об'єктами їхньої спільної власності, що задовольняють спільні потреби територіальних громад, та відповідно до закону здійснюють правомочності щодо володіння, користування і розпорядженнями об'єктами права комунальної власності. В зв'язку з цим у мене виникає питання. Поясніть, будь ласка, мені, позивачу, яким актом, якою нормою, тут написано відповідно до закону, вказано, що управління власністю, комунальною власністю територіальної громади включає в себе, передбачає і право розпорядження. Ну, управління право розпорядження, в нас є рішення районної ради про управління об'єктами спільної власності територіальних громад, там передбачається повністю все, весь перелік, там є і що ми можемо користування та розпорядження. Ось тут навіть згідно статті 60 частини 4 і 5 статті 60 закону про України про місцеве самоврядування України, що здійснюють територіальні громади, здійснюють управління об'єктами, що задовільняють спільні потреби та здійснюють правомочності щодо володіння, користування та розпорядження об'єктами права комунальної власності. Написано відповідно до закону. Тобто законодавчого акту, а не розпорядження районної ради. Розпорядження чи рішення районної ради – це не законодавчий акт. Тут написано відповідно до закону. От я вам посилаюся на закон, на статтю 26 закону України про місцеве самоврядування в Україні. Там чітко написано виключна компетенція сільської, селищної, міської ради. І там написано, що виключно на сесії цих рад приймається рішення щодо реорганізації, ліквідації юридичних осіб комунальної форми власності. Тобто я вам даю обґрунтування на підставі закону. Я зрозуміла. Тут посилання так само на закон, але ви чомусь в своїх обґрунтуваннях на законодавчу норму не посилаєтесь. От, я вас і питаю, виникає об'єктивне, абсолютно справедливе запитання. Чи включає управління в себе право розпорядження? Ну дивіться, в нас є статут, да? І згідно статуту ми діємо. У нас там виходить, у нас статут затверджений по Хмелівській загальноосвітній школі 1-2 ступеню, в яких засновником являється хто? Маловиськівська районна рада. І там в 9 пункті там засновник ліквідує, реорганізує дану установу. Ваша честь, по-перше, наголошую на тому, що моя правова позиція полягає в тому, що існує в Україні, значить, і взагалі в світі ієрархії норм права, так, і згідно ієрархії закону найвищої юридичної сили, аніж статут, це по-перше. По-друге, виключна компетенція сільських, селищних, міських рад. Відповідно до закону, за рішенням засновника ліквідовуються навчальні заклади державної і приватної форми власності. Державної і приватної. Комунальної форми власності здійснюється за рішенням сесії місцевої ради. Стаття 26 закону про місцеве самоврядування в Україні передбачає виключна компетенція сільських, селищних, міських рад. Тобто саме ці ради маються на увазі під виняттям місцевої ради. Так, там не
можливо, трошечки такий незрозумілий момент, але от ви посилаєтесь на статтю 60 закону про місцеве самоврядування. Тут написано управління здійснюють правомочності відповідно до закону. От я вас і запитую, назвіть, будь ласка, законодавчий, чи готові ви зараз, можливо, пізніше затвердити законодавчу норму, в якій прописано, що право управління спільною власністю передбачає право і розпорядження. Ну дуже що це прописано. Володіння, користування та розпорядження об'єктами права комунальної власності. А перед цим прописано відповідно до закону. Ну, бачите, як виходить, в нас взагалі. А тепер дивіться, якщо є такі ось в сільській раді, є об'єкти, які комунальна власність належить іменно сільській раді. Є такі об'єкти. Об'єкти, що стосуються шкіл, закладів охорони здоров'я, вони передані у спільну власність району. І тоді вже районна рада вже вона здійснює користування, управління і розпорядження даним майном. І ви знаєте, що районна рада – це колегіальний орган. Да. І всі депутати – це не тільки з одної місцевості. Як ви знаєте, депутати з різних місцевостей. Повністю з усього Маловиськівського району, і вони висловлюють думку із своєї громади, від своєї громади. Розумієте ви це? Так, ні. Я це безумовно розумію. В принципі, ну, якщо ви хочете розвести полеміку, я не думаю, що це доречно в судовому засіданні, хто що розуміє. Але я вас чітко питаю законодавчу норму, якою передбачено, що право розпорядження включає в себе право управління. Відповідно до ваших заперечень. Стаття 60 закон України, також стаття 43, там, 20, пункт 20 і 19. Тут написано управління. Я розумію, що управління має право здійснювати районна рада. Я цього протекцію не заперечу. Управління має право здійснювати. Ваша честь, моя правова позиція полягає в тому, що управління в даному випадку не включає в себе право розпорядження відповідно до статті 26 закону України про місцеве самоврядування, в якому чітко написано, що це виключна компетенція сільських, селищних, міських рад, а не районних. І це законодавчий акт, він має найвищу, разом з Конституцією, має вищу юридичну силу, аніж розпорядження, розпорядження районної ради чи органу місцевого самоврядування. Тому в цьому полягає моя правова позиція, прошу це врахувати, я так розумію, що представник відповідача мене не зрозуміло. Далі питання ще є. Ви говорили про розпорядження, про те, що, вибачте, так скажу, виправдовували прийняття цього рішення посеред навчального року, а саме 21 вересня, тим, що було перед цим видане розпорядження голови районної державної адміністрації від 30 серпня, тобто до початку року, яким було, перепрошую, призупинено. З цього випливає питання. Чи мав право голова районної державної адміністрації виносити таке розпорядження, і чи є в межах його компетенції розпорядження про призупинення і, власне, діяльності? Мав право це зробити, да, мав це зробити, і ви зверталися самі ж лічно в прокуратуру, і вам відповідь у вас є. Так, наскільки мені відомо, я не хочу зараз бути голосівним, на наступне слово засідання, якщо воно буде призначене, я принесу, якщо знайду. Розпорядженням голови обласної державної адміністрації дане розпорядження було скасовано. Ну це вже після нашого рішення. То зрозуміло, це вже розпорядження, воно не має діяти, і вже після нашого, це було, наше рішення було прийнято 21 вересня, рішення районної ради, а 5 жовтня було вже скасовано оце рішення. А яке обґрунтування було у голови обласної державної адміністрації? Не знаю. Знаєте, ну я думаю, на наступному судовому засіданні ми розберемося. Власне, моя правова позиція в цьому питанні полягає в тому, що голова районної державної адміністрації не має права ліквідовувати. Там я розумію, що призупинений процес навчання, але знову ж таки я наголошую, що процес припинення навчання якраз є вихідним із факту ліквідації юридичної особи. Ліквідована юридична була особа під час навчального року, ваша честь, наголошую, не розпорядженням голови районної державної адміністрації, тому що він і не мав на це право, а саме під час навчального року воно було ліквідовано. Так, далі, ваша честь, з приводу того, чи, чому було, власне, не було зазначено порядку і строку заявлених переформи своїх вимог, відповідно до заперечень відповідача, хочу зазначити, що
я люблю зачитувати цивільний кодекс, є стаття 105 цивільного кодексу. Саме я все-таки пропоную не порушувати кодекс адміністративного судочинства. Дивіться, ми зараз слухаємо пояснення представника районної ради. Будь ласка, я пропоную, ви задайте всі запитання. А потім речі.